Хай-тек наступає. А отже, основні теми випуску будуть стосуватись засобів для ведення війни на дистанції. З випуску ви дізнаєтесь, скільки цьогоріч виділено на відновлення армійської авіатехніки, де можна придбати наш кращий танк БМ «Оплот» за 2 гривні 40 копійок, які основні проблеми розвитку вітчизняної безпілотної авіації, чи отримали єгиптяни французькі вертольотоносці «Містраль», та який карабін у 2016 році став кращим за версією експертів. 2015 року президент Петро Порошенко своїм указом заборонив використання державними структурами російських антивірусів лабораторія Касперського і Доктор Веб. А нещодавно стало відомо, що словацька компанія «Есет» діяла в інтересах так званих ДНР і ЛНР. І це лише один приклад зазіхання РФ на кібербезпеку України. Раніше російські спецслужби атакували переважно державні українські сайти. Зараз їх мета – життєво важливі об'єкти енергетики та інфраструктури. Яскравим прикладом хакерської атаки стало відключення електропостачання чверті мільйона мешканців Івано-Франківської області 23 грудня 2015 року. Тоді, в зимовий вечір, люди близько 6 годин провели без електроенергії та опалення. Це ефективна атака вірусом типу Black Energy 3 на українські енергорозподільні станції. От уявіть собі, якби це трапилось в Києві. У вас не працює гаряча вода, ви не можете побритись. Ви підходите попити чай, немає електроенергії. Ви підходите до ліфту з 23-го поверху, наприклад, а ліфт не працює. Одним із перших, хто вступив у битву на віртуальному фронті проти кремлівських ботів, засновник кібервійськ України Євген Докукін. Упродовж 2 останніх років аудитор комп'ютерних мереж щоденно блокує сайти квазіутворень ЛНР та ДНР за власні кошти. Якщо врахувати мінімальну вартість за те, щоб покласти сайт, сума виходить недитяча. Окрім тих 151 сайтів, що ми закрили, це в сумі і закриті, і заблоковані повністю, що вони вже самі закрилися після нашого блокування. І ще понад 1000 сайтів терористів ще є. Тому, відповідно, можете взяти там 100-200 баксів, а деякі по 500, по 1000, і помножити на 1000 сайтів терористів. На його рахунку понад 600 гігабайт оперативної інформації про дії російсько-терористичних військ на території України. Зокрема, керівні документи бойовиків, докази причетності Росії до збиття малазійського авіалайнера, фото та відео, переміщення російської військової техніки на Донбасі. Крім того, понад 12 мільйонів заморожених доларів на банківських рахунках окупантів Сходу України. Під час нашої зйомки Євген, сидячи у парку на лавці, за допомогою ноутбука і телефона, зламав пошту лідера бойовиків ДНР Захарченка з усіма документами, наказами та розпорядженнями. Вже ввечері новина про це була на сайтах інтернет-видань. СБУ сказала, що вони в 2014-2015 році навіть кілька рахунків українських банків заблокували. Ну що ж, через суд зробіть повернення цих коштів з рахунку цього сепаратиста-терориста на казначейство державне. Жоден суд український за вже понад 2 роки війни не виніс жодного такого рішення. Бо жодна СБУ, жодна прокуратура жодного разу не зробили заяви відповідні. Цікаво, що стаття Кримінального кодексу 361-1 взагалі забороняє всім громадянам України, включаючи спецслужби, застосовувати доз атаки проти ворожих хакерів. Коли в Івано-Франківській області невідомі комп'ютерні терористи здійснили відключення житлових районів від електромереж, єдиним засобом кіберзахисту став звичайний електрорубильник, яким увімкнули світло людям. Якби система була повністю комп'ютеризованою, відновити електропостачання було б набагато складніше. В законі України досі не мають визначення такі ключові поняття, як кіберзлочин, кіберпростір та кіберзахист. Зараз Верховна Рада розробила проект закону, він розроблений групою депутатів про кіберзахист. В цьому законі вперше за весь час передбачається навести якийсь елементарний лад з питання кіберзахисту. Та попри різні бюрократичні складнощі, підготовка військових кібервоїнів триває вже 2-й рік. За цей час у Військовому інституті телекомунікації та інформатизації вдалося підготувати близько 1000 спеціалістів, які готові нанести або відбити кіберудар. Дуже багато завдань, які виконують наші фахівці, вони не є відомими. Звісно, з тих причин, що ми займаємося специфічною сферою. Ми займаємося захистом критичної інфраструктури у сфері Міністерства оборони та нанесення превентивних
ефективні кібернетичних ударів по супротивнику. Мільйонна фабрика тролів Російської Федерації продовжує здійснювати хакерські атаки, завдаючи економічних та іміджевих збитків Україні. Використовуючи гуманність законів демократичних країн і не порушуючи загальні правила користування соцмереж, такі російські угрупування хакерів, як Кіберберкут, здійснюють хакерські атаки та поширюють пропаганду тероризму, які в результаті призводять не тільки до техногенних катастроф, а й до загибелі реальних людей. Прикладом тому Донбас. Цього місяця має початись будівництво військового містечка на полігоні Широкий Лан. Інфраструктура нового зразка буде розрахована на 5 тисяч військовослужбовців. За словами міністра оборони Степана Полторака, воїни після бойових завдань на Донбасі мають перебувати у нормальних умовах. Цією новиною починаємо інформаційний блок за тиждень. За 2 роки військом було прийнято на озброєння 36 нових зразків зброї. Лише минулого тижня для Збройних сил України закуплено 18 мінометів, 2 автомобілі МАЗ і 2 броньовані медичні машини. До речі, на відновлення авіаційної техніки повітряних сил у 2016 році виділено близько 2,5 мільярдів гривень. Президент Петро Порошенко поздоровив державне підприємство «Антонов» 70-річчям і доручив вивчити доцільність добудови другого Ан-225 «Мрія». Стало відомо, що наш Генштаб замовив у антонівців розробку бойового літака з двигуном від «Мотор Січ». Інженерна група «Азов» показала свої перспективні розробки. Це танк з виносним озброєнням «Тірекс», важка гусенична платформа «Азовець», тяжка БМП «Азовочка», середня гусенична гібридна платформа «Рисак», автоматичний мінометний комплекс «Вітерець», колісний комплекс «Чорне сонце» та бойовий модуль «Акінак». Цього тижня президент України підписав закон, що запроваджує систему електронних закупівель «Прозоро» у оборонній сфері. Лише цього року завдяки їй Міністерство оборони зекономило на закупівлі харчів 400 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман наказав усім державним структурам перейти на цю систему до 1 серпня. Тепер кожен може отримати оплот всього за 2 гривні 40 копійок. Щоправда, на марці цієї серії національна військова техніка, випущеної 25 березня 2016 року. Замовити марки можна по інтернету. Нагадаємо, що оплот до цього якимось дивом влаштувався на російських срібних монетах. Кращим карабіном 2016 року за версією Національної стрілецької асоціації Сполучених Штатів Америки та авторів журналу Shooting Illustrated став LWRC ICA-5. Від конкурентів модель відрізняється тим, що розроблялись за вимогами армії США. Він важить 3,3 кг, має довжину 89,5 см і натовський калібр 5,56. Виробник бронеавтомобіля Барс-8 розраховує поставити силовикам 10 оновлених машин на 60 мільйонів гривень. Крім того, турецька компанія Туркар пропонує українським військовим броньовик Туркар APC, відомий як Бізон. Американська компанія HDT днями показала легкий бойовий автомобіль Storm SRTV з дроном Bullray, а ізраїльський Пласан скоро покаже нову версію броньовика Sandcat 4х4. У Харкові відбулися випробування БТР-4 з покращеним захистом та бортовими системами. М'янма розраховує закупити ще більше українських бронетранспортерів БТР-3У, а компанія General Dynamics показала нову версію бронемашини LAV Combat Support Vehicle. Армії Канади вона потрібна для заміни М113. Міноборони США замовило будівництво 3-го авіаносця класу Джеральд Форд, який стане вже 3-м замовленням. Франція 2 червня передала єгипетським морякам перший вертольотоносець «Містраль». А флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва», який мали модернізувати 2015 року, зайшов на ремонт в Севастополь. Американська компанія Aurora Flight Science випробувала розробку, яка дозволяє відносно швидко і просто перетворювати пілотований вертоліт на безпілотник. Систему AAC-US з датчиків та модуля керування, розроблену в інтересах морської піхоти США, перевірять на багатоцільовому вертольоті UHH наступного року. 1-4 червня на аеродромі Шенефельд проходить міжнародна авіа- та аерокосмічна виставка Berlin Air Show 2016. Серед тисяч експонатів 40 країн і український літак Ан-178. Стільки ж делегацій прибули 2 червня до столиці Казахстану Астани. Там стартувала міжнародна виставка озброєння та військової техніки «Кадекс». У нашій програмі розповідалося вже про кілька безпілотних авіаційних комплексів, створених Україною для військових цілей. Насправді їх вже кілька десятків, але за 2 роки війни на Донбасі ще не було повідомлень про прийняття на озброєння армії хоч одного з них. Як вирішується ситуація, дізнавались наші чернігівські кореспонденти.
Поки бойовики та російські військові демонструють на Донбасі свій безпілотний парк, воїни АТО у більшості озброєні комплексами від волонтерів та спонсорів. На цій та інших проблемах наголошувалося 12 травня під час засідання міжвідомчої комісії РНБО. Наступним кроком став відповідний науково-практичний семінар, який на початку тижня зібрав військових, виробників, можновладців та активістів. Початку проведення антитерористичної операції до Збройних сил та інших військових формувань було надано як державними структурами, так і волонтерськими організаціями близько 30 типів різних безпілотних авіаційних комплексів. В ході бойових дій більшість з них підтвердила свої заявлені характеристики. Але ті характеристики в деякій мірі у нас вже на сьогоднішній день не задовольняють. У оборонному бюджеті закладені кошти. На виставках та оглядах демонструється велика кількість вітчизняних та іноземних комплексів. Проте Збройні сили ще не обрали достойних екземплярів у різних класах, які би мали запас для вдосконалення на 5-7 років вперед. Проблеми, які виникають, це виробка єдиної позиції щодо характеристик таких безпілотних літальних апаратів, їх номенклатури для виконання різноманітних завдань. Серед проблем з нормативно-правовою базою, дорогими комплектуючими, просуванням більш дорогих іноземних зразків, виробники говорять про гостру потребу у фахівцях, які заслуговують на гідну зарплатню. Ми знаємо, скільки заробляє айтішник, скільки заробляє електронщик. Щоб залучити таких людей, треба мати можливість платити йому таку зарплатню, яка є на ринку. Ринок живий. Якщо ми ці зарплати вкажемо в калькуляції вартості цього комплексу, я навіть не уявляю, що там станеться в прийомці, коли вона побачить ці цифри. В той час, як Росія затвердила програму розвитку безпілотних систем до 2025 року, а Сполучені Штати – відповідний документ до 2045-го, відсутність чіткої дорожньої карти та єдиного центру координації викликає дисбаланс у розробці та виробництві українських зразків. 20 мая был проведен первый всеукраинский конкурс беспилотной авиации, и было представлено более 50 проектов, и 80% это были работы, которые касались доработки и решений, непосредственно касающихся планера. А то, что касалось оборудования и программного обеспечения, каналов связи, то это было около 20%, а то, что касается камер, тепловизоров и так далее, практически не было вообще. У Чернігові цього тижня показали майже 30 безпілотних систем, 13 з яких виробники погодились здійняти в небо на полігоні. Серед усього цього різноманіття проблема номер 1 напрошується сама собою. Мова про відбір та професійну підготовку операторів, які би реалізовували потенціал комплексів максимально. Нестроковики чи мобілізовані, які через кілька місяців після курсів повернуться із дорогоцінними знаннями додому. В ідеалі це мають бути офіцери з чітко визначеними місцями у штатних структурах підрозділів та кар'єрним ростом. Хтось каже про необхідність створення спеціальних навчальних центрів, деякі виробники наполягають на підготовці курсантів на своїх навчальних базах. Цим доволі успішно займається компанія «Атлон Авіа», яка передала на Донбас вже майже 40 комплексів, 5 з яких для дослідної експлуатації закупило українське військо. Процесс обучения, вернее, продолжительность зависит очень от уровня самого обучающегося. У нас были такие примеры, когда мы готовили операторов за 2 недели. Были случаи, когда люди обучались 2 месяца и все-таки получали справку о том, что они прошли эти курсы и не допущены к самостоятельной эксплуатации. Но в среднем можно сказать, что это полноценных 2 месяца обучения, чтобы человек уверенно себя чувствовал. В класі тактичних безпілотників для прийняття на озброєння серед наших розробок є реальні претенденти, а ніша оперативно-тактичних і стратегічних комплексів ще потребує заповнення. Я переконаний, що не буде в стороні стояти і наш флагман авіабудівництва, державне підприємство «Антонова», яке планує уже до завершення цього року запропонувати стратегічний безпілотний апарат. Окрім того, планується випуск стратегічного безпілотного апарату, який зможе нести декілька потужних ракет
повітря, земля. Створення оперативно-тактичних, стратегічно ударних безпілотників, як це робить Сполучені Штати, Ізраїль і інші країни, це надзвичайно дорого і довго. З іншого боку, бойові дії в зоні АТО показали, що треба мати такі дешеві засоби внесення удару по противнику на базі гелікоптерів або на базі дешевих безпілотних систем. Безперечно, за час агресії Росії українські виробники досягли значних висот у створенні безпілотних авіаційних систем. Ці комплекси доволі успішно проходять випробування у Державному науково-випробувальному центрі армії на Чернігівщині, а деякі результативно воюють на Донбасі. Все ж починати необхідно з програми, яка би чітко вказувала, куди прямує наша авіація майбутнього. Тиждень мине швидко, і ви дізнаєтесь про пейнтбол для бойової підготовки та військове радіо для інформаційної війни. Перемог вам на усіх фронтах!